А далі наша рубрика «Маєш знати, як вижити». Сьогодні я, автор, воєнкор Станіслав Кухарчук, розповість побутові лайфхаки. Що робити, якщо зникла електрика, немає газу? Як в таких умовах елементарно підігріти їжу? Це варто знати кожному, тож подивіться. У більшості українців їжа, приготована на відкритому вогні, асоціюється з гарним і затишним відпочинком на природі. Смажене м'ясце, смачна каша з димком. Та це було до вторгнення. Зараз ось така вулична імпровізована плита для багатьох чи не єдиний шанс забезпечити себе та сім'ю гарячим обідом. Вітаю, мене звуть Стас Кухарчук, і сьогодні я вам допоможу розібратися, як приготувати чи хоча б розігріти їжу в умовах повного блекауту. У прифронтових містах та селах приготування їжі на багатті ще з весни стало буденною справою. За відсутності електрики та газу вибір у місцевих жителів не такий уже і великий. Вогонь розводять прямо біля під'їздів. У разі обстрілів так швидко можна сховатись у підвалі. Такі плити доволі прості у побудові та користуванні. Кілька цеглин, решітка і, головне, необхідний запас дров. У разі повного блекауту в нашій країні ось подібні конструкції під під'їздами зможуть допомогти приготуванні їжі. Але це буде відносно зручно для мешканців нижніх поверхів або приватного сектору. А от жильцям верхніх поверхів доведеться попітніти, бігаючи сходами із кастрюлькою в руках. Розводити багаття в квартирі – не найкращий вихід із ситуації, бо це вкрай небезпечно. Допомогти, принаймні безпечно, розігріти їжу нам зміг би ось такий безполум'яневий нагрівач. Жодного разу ним не користувався, тож цікаво буде спробувати. Покрокова інструкція з використання є на самому пакеті розігрівача. Для цього потрібно покласти хімічний елемент, пакети з їжею та залити склянкою води. Цікаво, на пакетах написано «Не вживати, небезпечно для життя». Думаю, так. Ледве нагрівач опиняється у воді, миттєво розпочинається хімічна реакція. За інструкцією, на повний розігрів їжі іде 15-20 хвилин. Ну, спробуємо. Доволі непогано прогрілось, але головне витримати оці 15 хвилин. І можна тепленько пообідати. Але єдина проблема ось такого безполум'яневого нагрівача полягає в тому, що розігріти за допомогою нього можна лише консерву чи ось таку запаяну в пакет кашу або суп. Тож нам доведеться повернутись до відкритого вогню. Звичайна свічка або сухий спирт можуть стати непоганою альтернативою. Вони теж дають відкрите полум'я, тому безпека передусім. Раджу в таких випадках скористатись ось такою туристичною плиткою. Так зручніше, і вогонь у ній буде контрольований. На вогні від свічки спробуємо підсмажити яєчню. Аби пришвидшити процес, під пательню ставимо одразу 3 свічки. Та позитивного результату добитися не вдається. За 15 хвилин наполегливого смаження страва залишається сирою. З сухим спиртом все пішло значно веселіше. Тож підсумуємо. На свічках приготувати яєчню вам навряд чи вдасться, це хіба що закип'ятити воду. А от сухий спирт показав дуже непоганий результат. Наша яєчня була приготована буквально за лічені хвилини. Але в сухого спирту виявились і свої мінуси. Він неприємно пахне і дає дуже багато диму. Тому найкращий варіант, на мою думку, ось такий газовий балон.
На такому балоні можна не тільки розігріти, а й приготувати їжу. Вода закипає швидко, та й газу такий пристрій випалює небагато. Стандартного балону на 5 літрів вистачить на тиждень-півтора. Але з його використанням є нюанси. Балон не любить різких перепадів температури, і на ньому швидко зношуються прокладки. Та й коштує він за нинішніх часів недешево. Ціна на кемпінгові балони стартують від 1500 гривень. Ще одна незручність – це зарядка. Не на кожній заправці погодяться брати кемпінгові балони. Там посилаються на правила безпеки. А ті, хто погоджуються заправити газ, беруть за це додаткову плату. Та альтернатива є – це балони малої місткості. І от з ними нам допоможе розібратися наш експерт. Перший різновид – це невеликі газові туристичні похідні таганки, в яких стоїть футляр, для якого спеціально йде балон, який пробивається. Це одноразовий картридж, який потрібно вставити, крутити. От. При вкручуванні, при натисканні спеціальна ігла його пробиває, він залишається там. Ну, до повного його використання. Простіший варіант – балон, який має різьбове з'єднання. Такі пальники просто беруться і накручуються. Його плюс в тому, що можна окремо зберігати сам пальник і сам балон. Це безпечніше, коли балон не знаходиться постійно в футлярі. Я б назвав би це більш технологічніші варіанти, коли він вставляється в сам корпус плитки. От він фіксується, плитка обладнана автопідпалом, ви підпалюєте цю плитку і готуєте. Якщо ви для ваших потреб, тобто треба для одної-двох людин плитка, ви вибираєте невеликі комфорки, невеликі плиточки, в них йдуть невеликі балони до 200 грам. І використовує така плитка біля 90-160 грам в час. При використанні такої плитки за 5 хвилин ви можете закип'ятити до літру води. А якщо ж вам потрібен великий об'єм, це вже використовуються більш потужні плитки, вони мають потужність до 2 кВт. Але використання газу в таких плитках більше. І тому час тим самим використання такої плитки менший. Але за той самий термін часу, за 5 хвилин, ви можете закип'ятити більший об'єм води. Рекомендується використовувати туристичний посуд. Він має тонкі стінки, це алюмінієвий посуд, посуд з нержавійки, посуд титановий посуд. В ньому швидше буде закипати вода, в ньому швидше буде готуватись ваша страва. Він дозволить вам зекономити час і зекономити газ вашому пальнику. Найпростіша, вона буде коштувати до 1000 і трошки більше 1000 гривень. Найскладніші і модифіковані, вони можуть коштувати 2,5, 3,5 тисячі. Також балони. Ну, з балонами тут простіше, балонів вибір великий, можна вибрати виробника дешевшого, там до 100 гривень, можна за 100 гривень. Ну, як правило, краще використовувати фірмові балони, балони тих самих фірм, яких використовуєте ви плитки. Всі балони ці одноразові, перезаправляти їх не можна, відразу я вам скажу. Тобто вони не перезаправляються, і цього робити не можна. Перед використанням обов'язково потрібно перевірити, щоб прилад, який ви використовуєте, сама туристична плитка, була в справному стані. Обов'язково перевірити балон, він не повинен бути, не повинен випускати газ, він не повинен бути десь пошкоджений. Їх балони ці, якщо ви зберігаєте десь в прохолодному місці і ви хочете використати його в приміщенні, потрібно не відразу підключати, а трошки почекати, коли він набере кімнатну температуру. Насправді, варіантів приготувати чи хоча б розігріти їжу в умовах повного блекауту безліч. Обирати вам. Але запам'ятайте, безпека передусім. Тому бережіть себе та вірте в перемогу.